Доброго дня. До вашої уваги представлена Tesla Model X, 2017 рік випуску, 90 кВт батарея, P90, максимальної комплектації, в ідеальному стані, пригнана з Європи. Комплектація Signature. В чорних 22 дисках, нова резина, 100 тисяч пробігу автомобіля, в ідеальному стані, максимальні комплектації, матричні фари, адаптивний круїз, автопілот, в ідеальному стані, капот без колів, гарно зберігаючи, камера, електродверки відкриваються. Вентиляції сидінь з чорним потолком, алькантара на дереві, з інтернетом, кіровий по всій Україні, безплатний, зручний автомобіль. Таке хороше дерево, де кнопки не впилені, всі приймачки як нові, всі глянці. Автомобіль семимісний, в ідеальному стані, всі обшивочки, все закривається, все працює. P90, да, он правильно. Салончик недавно знищений від моего автомобиля. Все сюдошечка сзади теж, в ідеальному стані. Дарочки відкриваються самі, закриваються теж самі. Дуже хороший, комфортабельний автомобіль, комфортабельний, в ідеальному стані. Ці вікна рідні, навіть МБВ-вікна рідного автомобіля. Автомобіль дуже хорошому кольорі, металіку трьохслайному. Дуже класно продавається. Тут в ідеальному стані. Варто вашої уваги. В разі зацікавленості дзвоніть за номером телефону, який вказаний в оголошенні.